настрої Євробачення вже перемістилися до Португалії. Країна зустріла свого переможця Сальвадора Собрала, наче національного героя. В аеропорт прийшли тисячі прихильників. Португалія вперше в історії перемогла на Євробаченні. Під час прес-конференції співак подякував співвітчизникам за підтримку і теплий прийом. Він сподівається, що Євробачення допоможе привабити більше туристів до Португалії. Тим часом прихильники вивчили слова його пісні та заспівали просто в приміщенні аеропорту. І кожен намагався особисто потиснути руку співаку. Тож вибиратися з натовпу Сальвадору довелося у супроводі поліції.